привіт. Всім привіт. Закінчуємо наш невеличкий похід. Це був гамачний такий похід. І я вирішив, ну, про мене всі знають, хто дивиться, який у мене сетап гамачний. А зараз хочу запитати, та щоб Дмитро поділився своїм гамачним сетапом. Сетап, да, слово є таке? Напевно. Модне. Сетап. Окей, сетап. Зверху донизу, так? Так, давай. Згори в мене лелеківський тент Hexagon, якщо я правильно це вимовляю. З того, що поміняв по тенту, в мене Ridgeline. Я купив модну дайніму в американців. Тут пару кріплень до них. Ну, я не знаю, вона тонша, легша і трошки простіше. Мені не дуже подобалось, як в тенті реалізовані ці кріплення натяжки. Також взяв сітку Snakeskin, яка дозволяє буквально миттєво розгорнути або згорнути тент. Нічого не плутається, дуже зручно. По відтяжках все стандартно. Ну, якби ті, що йшли в комплекті, в планах поміняти на дайніму, але це от ця людина, як це, штовхає мене на шлях ультралайту. Ну, це вже дурня трошки. Далі, по гамаку. Чекай, по тенту, давай по тенту. А, по тенту. Так. Окей. Особливість також, цього тенту, чи це, можливо, інші тенти також такі? Я не знаю. Тобто, я пробував з гамаком два тенти. В мене є китайський тент 3x210, я його по діагоналі ставив, він виходив такий асиметричний. Угу. Ну, типу, було так. Ок, але хотів, як це, підтримати українського виробника. З приємних моментів в цьому тенті, в нього він шитий не по коньку, бо багато тентів по коньку, і вони, їх треба проклеїти, там, силіконізувати, оця вся історія. В нього тут іде суцільний шматок матеріалу, який закінчується фактично симетрично з цього боку і з тамтого боку, ось тут. І гіпотетично цей шов також потрібно проклеювати, але я під цим тентом ночував десь, напевно, 6 ночей. І з них 3 я попадав прямо в такий дощ-дощ. Вчора, наприклад. І от вчора ми стояли, а перед тим ми були десь теж на полонині якісь стояли під Ігоровцем. І дощ йшов 12 годин. У мене під цим тентом було все, і вітер був. І в мене стояв тут ще дружини намет невеличкий, піраміда стояла. І все було сухо, все було офігенно. Ну, тентом я задоволений, важить він... З цією штукою, сіткою, по-моєму, 440 грам, от в такому сетапі, як ти зараз. Ти не плануєш проклеювати, ні? Я подивлюсь. Ну, типу, якщо я, наприклад, лежу в гамаку, то це все одно досить далеко від центральної лінії. Навіть якщо тут якісь краплі будуть, вони просто стечуть. Ну, коли починається дощ, відповідно, тент буде опущений. Зараз він в такому, як це, в терасовому вигляді сетапі стоїть. Так. От. Ну, не знаю, що ще по тенту сказати. Хороший тент. Ні, насправді дуже класно, бо у мене тент, є такий зараз у мене тестовий тент гамачний, і я проклеїв, там шов іде, і я проклеював його, і вчора, власне, був дощ, і десь я там трошки не доклеїв, і почало капати. Тож це такий плюс, бонус такий. Так, ну тут єдине, що ще з варіанта, там якби існує дві школи, коли Ridgeline чіпляють зверху, а тент просто в мене на прусіках, тут він, я не знаю, чи видно в камеру, його можна пересунути легко, тобто будь-який момент його легко пересунути право-ліво, відцентрувати по гамаку. Тобто спочатку зручно чіпляєш гамак, потім згори натягуєш Ridgeline, на ньому тент і швиденько відцентровуєш, дуже класно, ну такий дійсно зручний сетап. Не знаю, що ще сказати. Все по тенту. Так, по тенту ніби все. Гамак? Тепер по гамаку. Гамак в мене Leleka Elfi XL. Ну, я невисокого зросту, 174, але в принципі мені XL, ну, я не відчув різниці. Я пробував лежати в коротшому гамаку, але, в принципі, мені окей, поперек, все як треба. Ну, типу цей. З того, що я поміняв. Ну, поміняв я все? Ні, ну, поміняв я не все. Я поміняв, тут зробив з дайніми ці петлі. Того, що я поміняв, я замінив ось ці петлі на дайнімівські. Не через вагу, а просто там якісь... Такий був гуд. Не подобалося тобі. Воно мені візуально. Не подобалось виконання. Ну і взагалі тут якось воно було таке. Тобто петлі, ну, з одного боку і з іншого. Купив якусь дорогу
американську стропу за 100 тисяч мільйонів. Сподіваюся, його не побачить моя дружина. Вона дуже легенька, при тому, ну там, по-моєму, 7 метрів цієї стропи важить щось в районі 60 грам. Зав'язую от просто там, ну, на дереві в мене звичайна петля, і тут я зав'язую самим примітивним гудзиком, купа інструкцій на цьому. Угу. Ну, в інтернеті. Ще хотів розказати про Ridgeline. Можливо, комусь буде цікаво. Я не знаю, ну, я не бачив там, щоб особливо на українському ютубі про це розказували. Це шнур з дайніми, яка відповідно не тягнеться, яка чіпляється до двох петель на гамаку. І вона дозволяє витримувати, в незалежності від, від кута, під яким ви причепили стропи, вона дозволяє тримати постійний провис гамака. Тому що у вас тут, коли я сідаю, ця штука натягується, відповідно гамак постійно в комфортному мені... Не потрібно гратися в стропи. Так, в комфортному мені провисі. В даному випадку в мене вона регульована. Тобто тут випіслінг, я можу її зробити там довшою, ну, коротшою, довшою, як мені подобається. Тут в мене поличка від москітки. Москітка є. Я з неї, через те, що в мене є на гамаку Ridgeline, я її викинув Ridgeline, який йде з москіткою. Тобто, якщо мені потрібна москітка, я просто сітку вдягнув. Якщо не потрібно, зняв. Саша кричить, що це не гарно, але в мене вона висить десь збоку, якщо там якесь місце, де закривання рота на ніч не допомагає, щоб комари тебе не з'їли. Та? До речі, тут Дмитро зробив дуже прикольно. Ось ця дорогуща стропа, так, яка не з'єднана жодними карабінчиками, а просто зав'язана, та одним рухом можна її відв'язати. І, власне, тут не потрібно, якщо у вас є Ridgeline, не потрібно гратися там вище, нижче. Ridgeline буде допомагати, а ви просто зав'яжете тут один вузлик. Так. Ну і, відповідно, тут ми відкрили вже тент, і крім моїх шикарних шкарпеток, можна ще побачити, ну, дуже зручно, коли Ridgeline тента іде під тентом, дуже зручно тут навішати все, там сушитись. І через те, що тут немає шва посередині на тенті, відповідно, там завжди 100% це найсухіше, напевно, місце, ну, так, якби в всьому сетапі, називаємо сетапі. Це так. Так. От. Зрештою, все. По утепленню. Underkill. По утепленню в мене передсерійний рокфронтівський 400-й квіл. Повішений на стандартні, ну, можна? На стандартних рокфронтівських тут карабінчиках. Я так само за петлю чіпляю. Відповідно, трошки бавився, ще досі не добавився, чесно скажу, ще не такий досвідчений. Відрегульовано, ну, по тому, як я сплю, по моєму положенню в гамаку. Відповідно, утеплення. З фішок сьогодні було вночі 1,8. У мене є градусничок такий блютусівський. Було 1,8. Чекай, це було під тентом? Так, це було під тентом. І трошки мені от якраз в саму таку нижчу точку, якби цього, підмерзав. Хоча тут прям, ну, дуже цього пуху. Ну, я думаю, що це питання саме в тому, як ми чіпляємо, ну, налаштування положення і наскільки він натягнутий, з цим ще треба трошки бавитись. От, з утеплення згори в мене Enlighted Equipment Quilt. Quilt теплющий на мінус 6, 20 Фаренгейта, по-моєму, це там щось 6 градусів, щось таке. От, ну, так само розправляється в ковдру, ну, от я, типу, спав, нічого там не пристібався, квілт собі і квілт. Ну, все. Пуховка, що тут? Лайфхак. Людина, яка 10 ночей провела там, чи 15 гамаку, дає лайфхак. Сідачку берете, і якщо вночі в якомусь місці у вас погано натягнений андерквілт, то просто під дупу кидається ця сідачка, ну, десь от в таке положення. Дуже реально виручає, і не треба нічого вночі вставати, підтягувати, перетягувати. Тобто, ну, зручна історія. Допомагає. Знову ж таки, можна використовувати зранку, там, переодягнутися, кинув під ноги, клас, працює. То саме з Ridgeline теж працює, переодягнути, щоб не за гамаку тут, ну, бо буває, що стоїш взагалі на якомусь похилій історії. Це, до речі, величезний плюс гамака, що ти просто бачиш місце, і воно треба, щоб воно було більш-менш там від вітру захищено, і там було гарно.
Все, так, вішаєш гамак. Ми такі місця знайшли. Ну, і спиш, як зручно, коротше. Комфортно, як комфортно. Так. Окей. Що ще? Подушка, ліхтарик на Ріджлайні, рюкзак. Саші є модний, як це, підгамачник, та? Гамак для речей. Так, гамак для речей. Ну, я думаю, що це зручно, але я не настільки багатий, тому в мене такої штуки нема. Тому рюкзак просто отак сиротливо лежить десь біля тенту. Ну, відповідно, все це влазить, вся ця історія, коли збирається, влазить. От я в Саші попросив на тест попробувати рюкзак вагою там менше 300 грам. В один такий компресійний мішок рокфронтівський, який прийшов з цим квілтом. Я засовую два квілта, кладу в цей. Ну, із їжі не то, щоб в мене були помідори і там, я не знаю, консерви, але ну, звичайні якісь сублімати, там сушка, якісь пару там, ну, кухня. Та от і все. В принципі, так. Все влазить. Ну, в притірочку так, я би сказав, що на такі вже більш холодну погоду я би хотів трошки більший рюкзак, не 30 там, чи там скільки він, 32 літри. Але зрештою, якби все можливо, якось так. Все. Дякую. Дякую.